Вітаю! В ефірі новини про головні події і теми Рівного та області. За понеділок, 21 березня, станом на цю годину, дивіться у нашому огляді. Три повітряні тривоги за минулу ніч звучали на Рівненщині. Остання ранкова сирена, що пролунала о 6:53, стосувалася виключно Рівненської територіальної громади. Російські орки наносили ракетні удари. Дві ракети таки долетіли та влучили в один із військових полігонів. Про це повідомив голова військової адміністрації Віталій Коваль. На місці працює спецкомісія. Інформація щодо загиблих та поранених уточнюється. Подробиці обіцяють повідомити згодом. У Рівному малолітнього хлопчика прив'язали до стовпа. 19 березня до поліції надійшло повідомлення про крадіжку в одному із міні-маркетів на вулиці Київській. На місце події прибула поліція та працівники ювенальної превенції. Попередньо вони з'ясували, що 13-річний рівнянин взяв із полиці безалкогольний напій ємністю 0,33 літри, поклав до кишені та поспішив до виходу. Це помітив працівник торгового закладу на камерах відеоспостереження. Замість того, аби відразу викликати поліцію, він вирішив покарати крадія та примотав скотчем дитину до стовпа. Хлопчика ніхто не звільняв близько 15-20 хвилин. Після прибуття на місце події правоохоронців до маркету з'явилися і батьки дитини. Хлопець зізнався у крадіжці, шкодував про вчинене і 27-річний працівник маркету. Слідчі Рівненського районного управління поліції за фактом незаконного позбавлення волі розпочали досудове розслідування за статтею 146 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі. На період воєнного стану українським водіям заборонили використовувати відеореєстратори. Таку заяву зробив керівник управління зв'язків з громадськістю ЗСУ Богдан Сеник. Це необхідно для запобігання розповсюдженню інформації про позиції і переміщення Збройних сил України, оскільки вона може допомогти агресору. Посадовець також зазначив, що такі заходи здійснюються в рамках кампанії убезпечення даних про дії українських військових, сил територіальної оборони тощо. Обмеження діє по всій території України. Також заборонено знімати дороги загального користування, об'єкти загального значення, об'єкти інфраструктури, блокпости, укріплення, розташування зосередження або переміщення військових частин підрозділів сил оборони. Рівненський «Верес» та обласна асоціація футболу ініціювали виїзд з Рівного до Болгарії для жінок та дітей. Сьогодні відправився перший автобус з двома десятками людей. Проїзд, проживання та харчування для рівнянок та їх дітей повністю безкоштовні. Детальніше про благодійну акцію дивіться у наступному сюжеті. Поки на території України тривають воєнні дії, представники європейських держав надають тимчасовий прихисток для наших співгромадян. Сьогодні з Рівного до Болгарії відправили перший автобус з жінками та дітьми. Їх поселять у комфортних готелях та забезпечать триразовим харчуванням. Ці витрати на себе взяла приймаюча сторона. З українського боку виїзд організували Рівненська обласна асоціація футболу спільно з Народним клубом «Верес» та туроператором «Тургруп». Порядка 150 дітей та жінок, яких можуть супроводжувачі, зможуть перебувати до кінця травня в Болгарії, відповідно, виїхати на цей період з України. Я сподіваюся, що за цей час ситуація в нас стабілізується, ми переможемо, і вони спокійно в кінці травня повернуться. Рівнянка Діана їде до Болгарії зі своєю мамою. Для дівчини це перший виїзд за кордон, тому трохи хвилюється. Розповідає, що є вболівальницею «Вереса» та слідкує за виступами клубу. Ми побачили на офіційній сторінці «Вересу», що «Верес» евакуює людей до Болгарії, і ми захотіли поїхати, ну, разом з іншими людьми. Було дуже багато охочих. Ми заповнили анкету на сайту і нам передзвонили, нам повезло дуже. Попередньо у Рівненській обласній асоціації футболу планували організувати виїзд до Болгарії лише для юних футболістів та їхніх мам. Однак вирішили допомогти усім охочим. Є зовсім бідові, перелякані, які потребують психологічної такої підтримки, розвантаження і взагалі зміни місця дислокації. Тому що війна – це трагедія і кожен по-різному з нею справляється. Тому обмежень немає ніяких.
і 150, я теж думаю, що це не буде обмеження по кількості людей. Ініціатори акції також запрошують долучитися небайдужих перевізників, готових надати свої автобуси для довезення жінок та дітей в Болгарію. Усю необхідну інформацію щодо можливості евакуації можна отримати за номером телефону 068 007 08 80. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. Єдині новини на усіх телеканалах України. Такий указ підписав президент Володимир Зеленський, ввівши у дію рішення РНБО про нейтралізацію загроз інформаційній безпеці держави і щодо реалізації єдиної інформаційної політики в умовах воєнного стану, ухвалені 18 березня 2022 року. Згідно з першим рішенням, компанія «Зеонбуд», оператор цифрового ефірного телебачення Т2, працюватиме в особливому режимі у складі концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. У другому рішенні йдеться, що в умовах воєнного стану реалізація єдиної інформаційної політики є пріоритетним питанням нацбезпеки, забезпечення якої реалізується шляхом об'єднання усіх загальнонаціональних телеканалів, наповнення яких складається переважно з інформаційних та або інформаційно-аналітичних програм, на єдиній інформаційній платформі. Цілодобовому інформаційному марафоні «Єдині новини. UA разом». Вжити заходів щодо виконання цього рішення рекомендують Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Нагадаємо, що спільний марафон транслюється на загальнонаціональних, приватних, державних та суспільних телеканалах. Його створюють медіагрупи 1+1, Інтер, Starlight Media, Україна, парламентський телеканал Рада та Суспільне. Водночас низка телеканалів із загальнонаціональним покриттям не беруть участі в спільному проєкті та транслюють власний марафон. ДСНСники Рівненщини просять допомогти колезі з Київщини. 19 березня під час слідування на місце пожежі на дорозі в напрямку села Нові Петрівці пожежне авто з особовим складом підірвалося на вибуховому пристрої. Внаслідок вибуху постраждало 8 рятувальників Вишгородського районного управління ДСНС. Найбільш тяжкі травми отримав начальник караулу Андрій Вовчук. Він втратив ногу. Зараз чоловік перебуває у стабільно тяжкому стані. Щодня на лікуванні молодому чоловікові потрібні чималі суми. Реквізити для допомоги розміщені на Facebook-сторінці ДСНС України у Рівненській області. Наразі це вся інформація. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Єднаємось, підтримуємо Збройні Сили України і віримо в перемогу. Слава Україні!